Офіційний відеокліп на конкурсну пісню «Under the Ladder» випустив представник України на цьогорічному Євробаченні Меловін. У ньому співак намагається долати усі перешкоди до успіху «Вітер», спокусницю, яку втілює модель Юлія Гершон, та «Вогонь». Меловін грає на фортепіано у полум'ї наприкінці, наче згоряє і відроджується іншою людиною. Режисер кліпу Тарас Волобков.